буде перекритий кордон та неправомірні дії. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» на каналі М-Студіо. Сьогодні наші журналісти розкажуть про те, які події викликали зацікавлення закарпатців на цьому тижні. Тож далі дивіться про таке. Критичний підйом води. До чого призводить нефінансування? Скандальний ліс. Рішення суду. Пересічка. Закритий кордон. Гірські села. Збори керівників громад. Зелені легені. Насадження чи забудова. Покровитель міста. 1700 років. Святому Мартину. Також сьогодні про те, чому урядовці обіцяють прислати до Мукачева програмістів, що кажуть у Комітеті Верховної Ради про перевибори Мукачівської міської ради, на що розтратили 50 мільйонів закарпатські чиновники, що вирішували на районних сесіях та ким бачить себе у майбутньому голова Мукачівської райдержадміністрації. Ну і знову тиждень на Закарпатті почався паводком. Рівень води, який піднявся в річках, став чи не найбільшим за останні роки. На початку тижня протягом півтори доби на Закарпатті випала двохмісячна норма опадів. Ситуація в області наблизилась до критичної. Про те, в яких річках найбільше піднявся рівень води, про очікування паводку та підтвердження того, що нефінансування протипаводкових програм приводить до біди. Дивіться далі. Протягом двох вихідних в область випала двохмісячна норма опадів. Водники краю розповідають, це найпотужніша повінь за останні 10 років. Паводок був високий. От по Ужу, я вам скажу, це близько 10% паводок, який по статистиці може бути один раз в 10 років. Це великий паводок. От. Ужгород у нас на такий паводок захищений. Тобто ми не очікуємо найближчі часи перелива дам. Та виною стихії є не тільки природні умови, але обійшлось без людського фактору. Дали про себе знати і стихійні звалища, і роками нечищені стоки та нефінансування протипаводкових програм. Люди самі себе, живучи в паводконебезпечному краї, от самі себе топлять. Це, я вам говорю, відповідально десь 70-80%. Отаких проблем локальних. Держава, поспіль, 4 роки ми не проєктуємо і так звану протипаводкову програму не проводимо. Найбільше постраждала Перечинщина, Ужгород, Міжгір'я, Виноградівщина, Іршавщина. 5 дворогосподарств у селі Жденіїво, Нижні Ворота 5 у Зарічеві, Голятин, Буковець, Синівир, Колочава, Лісковець, Новоселиця і Репине – пошкодження доріг місцевого значення. Рівень води річки Ур, що протікає через Перечин, піднявся на декілька метрів. Як результат, підтоплено кілька десятків будинків та дворогосподарств. Внаслідок значних опадів сталося вже вилив річки Ур на заплаву, що призводить до того, що потічки вже не можуть витікати і вода вже повертається назад у місто Перечин. Також внаслідок стихійного лиха підтоплено водозабір, тож прийняли рішення про припинення водопостачання для запобігання потраплянню брудної води у мережу. А поки рятувальники працюють, місцеві самі намагаються якось впоратись з наслідками стихії. Місцевий житель пан Іван пригадує, що у 98-му році була схожа повінь і також у листопаді. То не цьогорічна проблема, то проблема вже роками тує. Ну що ти можеш зробити? Де то я ще природа. У нас у Закарпатті все-таки були водовеликі. А така ситуація склалась на одному з підприємств населеного пункту. Пересуватися по території заводу можна було виключно на габаритному автотранспорті. Тепер понесли досить такі убитки великі, тому що не лише от дрова плавають, наші забирає, і матеріал там кругляк забирає, мотори вже у воді, все, тепер то все в нас виліться у хорошу таку копійку. Не краща ситуація і в районі. До деяких сіл в'їзд був практично паралізований, наприклад, до села Зарічево. Практично на початку розлилася річка і потрапити на легковому автомобілі або пішки у населений пункт практично неможливо. У самому населеному пункті справи не кращі, хоча багато місцевих жителів зазначають, напередодні було набагато гірше. До теперішнього часу вона повністю була, як були прийшли скоріше годину, десь півгодини, ви були побачили все в воді. Почала вода ся піднімати, почала бути гнати, та і все там бути застопорило, і все вода ся, це розумієте, у нас нема де дівати, та й почало тут, ну, канали забило бути там. Головна проблема в Зарічеві, за словами сільського голови, у неспроможності існуючих шлюзів пропустити такий об'єм води. Далася взнаки і засміченість стоків.
тут як дамба, шлюз такий, що не вміщалася вода. І за то із, ну, водники підсосні тут і станції привезли, щоб перекачувати воду. Цілу ніч перекачували, бо якби не перекачували ту воду, то взагалі там, я не знаю, що б то було. Там вода практично в той шлюз не вміщається. Заручниками стихії самого ранку стали й жителі окремих мікрорайонів Ужгорода. Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. Вода повністю залила вулиці, якими стало неможливо рухатись. Тільки Уж піднявся майже на 3 метри. Але в міській раді запевняють, здійснюються всі необхідні заходи для ліквідації наслідків негоди. Служби надзвичайних ситуацій зараз займаються відкачуванням води в цих місцях, де дійсно трошки підтоплені будівлі. Це вулиця Вчительська, це район, мікрорайон Радванка, але ситуація під контролем. На околицях міста Ужгорода ситуація не краща. Як бачимо, вода заполонила майже всю територію сільських дворогосподарств. Щоб відкачати воду, рятувальники здійснювали 19 виїздів, 4 з яких тільки в Ужгородському районі. У полоні паводку опинилася величезна територія полів. Наслідки негоди негативно відбилися і на проїжджій частині дороги, де проїхати буває вкрай важко. Це сталося через перелив паводкових вод річки Уж, а сама дорога веде до деяких сіл Ужгородського району. Тут вода протікає буквально по всій ширині дороги, створюючи таким чином своєрідні міні-озера, оминути які не вдається ні автомобілістам, ні велосипедистам. Постраждали від стихії жителі Свалявщини. У понеділок зазвичай спокійна Свалявка стала повноводною та стрімкою. Сильні дощі спровокували повеневу хвилю. За одну ніч рівень води піднявся на кілька метрів. Центральний міст Сваляви не витримав натиску води. Бурхлива течія змістила бетонну опору, в результаті якого один бік переправи дещо просів. Чимало проблем принесла велика вода і жителям села Стройне. Місцева річка вийшла з берегів, залила городи та затопила обійстя. Вода був з ріки Якуля до цієї сторони, ви бачите, там і знак є, як стояла вода. І урвалася з землі відки і залишав подвали. Кочегарка, ці подвали, то теж все оплавало у воді. Така ж ситуація і в усіх сусідів. Хоч хати селян побудовані в півсотні метрах від річки, вода доходила навіть до головної дороги. Воно затопило на даний момент, вода була от до початку хати. І воно починає рвати. Там оцей жить перша хата цього чоловіка, він собі сам був, зробив дамбу, він сітку обтяг. І воно тримало роки. Но со временем вона собі вода, то є вода, вона взяла і вирвала, і виділи води прекрасно, де вона тепер виривається. І городи, це все в камені. Люди рятували свійську птицю та худобу, адже вода затопила і хліви. У когось в підвалах вона стоїть і досі. Яку шкоду принесла повенева хвиля, селяни відзняли на відеокамери своїх мобільних телефонів. От такий газовий котел, тут такий котел, що на дрова, то все більше, як половина було в воді. На даний момент у мене у котельні, ну просто ще мокро, мокрі сліди, що було отак у кімнатах, все. Підвальне приміщення у нас, все буквально було, стіл, кухня, от, це все було у нас всяк у воді, підвали, туйка, стиралка, холодильник, я на даний момент все відключено, ми не знаємо, чи буде воно робити, чи не буде воно робити. Шкоду, яку принесла вода, люди поки не рахують, поступово оговтуються та прибирають свої двори від намолу. Всяк у нас заливається і можна казати, до нас не є нікому діла. Селяни кажуть, місцева річка розливається вже не вперше. А головна проблема в тому, що тут ніхто не будує берегоукріплення. Хоч про свою проблему тутешні говорять уже роками. Видите самі, так треба тут все високо підняти, тут високо за мостом, то так треба підняти, бо вода не йшла. Це вже третій раз такий. Постраждали від повені й жителі інших районів області. Хоч серйозної шкоди велика вода, на щастя, не принесла, та збитки людям завдала немалі. Тим часом синоптики кажуть, це не останні дощі цієї осені, а це означає, що закарпатцям варто бути напоготові. За наслідками паводкових вод Угорщина висловила з Закарпаття офіційне застереження через масу сміття, отриманого разом із паводковими водами. Аналогічне застереження, ймовірніше за все, буде отримане і від словаків за експорт сміття через Уж. До слова, за хвилину Закарпаття експортувало до країн Європи до 100 пластикових пляшок. І
до інших подій. Львівський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність закарпатської митниці ДФС, яка затримала 27 вагонів з деревиною з Львівщини в травні цього року. Також суд зобов'язав закарпатську митницю завершити митні формальності щодо пропуску цих вагонів через кордон. Суд врахував низку фактів порушення законодавства закарпатською митницею. Зокрема, такі протиправні дії було вчинено на підставі розпорядження голови Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля від 13 травня про заборону експорту деревини паливної в області довжиною більше 1 метра. Наші журналісти на цьому тижні поспілкувалися з представниками львівських держлісгоспів, аби дізнатися, що вони кажуть про цю ситуацію. 27 вагонів з 182 затриманих на закарпатському кордоні належить Львівському лісовому господарству. Ця організація чи не найперша подала до суду на закарпатську митницю ДФС. За коментарем з приводу винесеної постанови ми звернулися до Львівського лісового господарства. Заступник директора Львівського обласного лісового та мисливського господарства пояснює, що та деревина, яку затримали митники, експортується як залишкова, тобто повної реалізації її на території Львівської області вона не мала, тому відправляється за кордон. Порядок реалізації деревини, він визначений дуже чітко існуючими сьогоднішніми нормами. Тобто, перше, ми виставляємо все на аукціонні торги. Деревина, яка продається на аукціонних торгах, вона нікуди не йде, окрім того, хто її придбав. Ця деревина, яка залишається непридбана, лісгоспи, лісові господарства мають право її продавати будь-кому для того, щоб її реалізувати. Проблеми почалися у травні після розпорядження голови Закарпатської ОДА, що через західний кордон України дрова можуть переправлятися виключно метрової довжини і розколоті. Митниця зразу після виходу цього розпорядження зупинила всі вагони. Власне, ми чекали довго, десь приблизно до 5 липня ми подали в суд. Тому що оці всі зупинки, вони не були, скажімо, обґрунтовані чимось. Не викликали наших спеціалістів, не представляли нам ніяких доводів, чому вони зупинені. Просто заберіть вагони. Оце все, що нам просилалося в лісгоспі наші, це просто прохання забрати вагони. Лише після 5 липня, тобто як тільки організація подала до суду, закарпатська митниця ДФС почала робити те, що мала протягом 30 днів з часу прибуття вагонів з лісопродукцією на кордон. Тобто вагони почалися йти під розвантаження, провірятися, чи там є ділова деревина, чи нема ділової деревини. Почали зважуватися, ну якісь там маніпуляції йшли. Суть не в тому, митниця має право це робити. Ми ж не оскаржуємо тих дій, які були після 5 липня. Так? Ми оскаржуємо ті дії, які не проводились на протязі червня місяця. Зовсім ніяких дій. Тобто вагони тупо стояли. І коли взяти, і всей наш позов, він якраз базується на тому, що митниця на протязі півтора місяця бездіяла. Така бездіяльність коштувала лісовому господарству декілька мільйонів гривень, адже іноземні партнери своєї деревини так і не дочекалися. Відповідно, покупців державне підприємство втратило. Звичайно, що вже є декілька судових позовів проти організації з боку закордонних компаній, адже від неотриманої продукції іноземці також зазнали збитків. Ділові зв'язки, які нароблялися протягом 10-15 років, та ділова репутація ДП «Львівське лісове господарство» похитнулася. Минулого тижня Львівський окружний адміністративний суд виніс постанову про визнання протиправною бездіяльність закарпатської митниці ДФС. Суд, за словами пана Юрія, тривав довго. Деталі експертиз, подані закарпатською митницею ДФС, були розглянуті і враховані. Також суд взяв до відома те, що всі необхідні процедури на кордоні здійснювалися у невстановлений термін з порушенням правил огляду вагонів, а деякі експертні висновки, за словами заступника директора, були сфальсифіковані. Значна частина вагонів була провірена без присутності наших спеціалістів. Митне, відповідна стаття Митного кодексу гласить, що додатковий огляд чи переогляд вагонів, товарів повинен проходити в присутності декларанта, тобто в присутності того, хто експортує. Проводилося багато оглядів без присутності наших спеціалістів. Ні в одному акті цього переогляду не засвідчено, що там йшла контрабанда, що там йшла деревина, яка не дозволяється до вивозу. Ні в одному. Ще смішніше, що дали акти зважування вагонів, які технічно не можна зважити. Тобто залізниця дала листа, в справах суду він є, що вагони певної категорії, це так звані лісовози, на львівській залізниці зважити технічно неможливо.
Засідань суду було декілька. На деяких бував автор розпорядження про заборону вивозу деревини Геннадій Москаль. Найголовніше, до чого апелював голова Закарпатської ОДА і чим мотивував свої дії, це те, що нібито тих іноземних компаній, які купують українську деревину, не існує. І коли ми прикликали на чергове засідання директора фірми, власника фірми, і коли він побачив, що це, ну, це його звинувачення безпідставне, він більше на суди не ходив. Врахувавши всі свідчення та деталі експертиз, суд виніс постанову, якою передбачено наступне. Визнати протиправною бездіяльність закарпатської митниці щодо затримки вагонів. Другий пункт – це є зобов'язати закарпатську митницю завершити митні формальності, тобто замитнити вантаж, який стоїть в вагонах. Ну і третє – це стягнути митні збори з самої митниці на користь позивачів, на користь наших лісових господарств. Тепер у закарпатської митниці ДФС є термін на подачу апеляції до винесеної постанови. А вона, переконаний заступник директора Львівського обласного лісового та мисливського господарства, обов'язково буде. Тому ми й надалі слідкуватимемо за розвитком подій і інформуватимемо про рішення суду по цій справі. І в продовження теми лісів. У Закарпатській області вважають скандальною заяву міністра агропромислового розвитку Тараса Кутового про те, що на Закарпатті найбільше самовільних рубок. В обласному управлінні кажуть, очевидно, міністра хтось вів в оману. Далі – пряма мова. Ми, лісівники Закарпаття, ми написали офіційне звернення, як в обласному адміністрації, так і наше агентство, так і в Держкомзем України, для того, щоб нам надали матеріали, по яких би ми могли звірити ситуацію, яка на сьогодні є в Закарпатті. Можливо, навіть одним з наших таких, я би сказав, ну, проханням, великим проханням, ми просили як керівництво області, так і керівництво нашого агентства створити комісію, запросити ту комісію як лісівників, пресу, громадських активістів, щоб на місцях детально по кожній ділянці розібратися, в чому є питання. Ми готові чекаємо на перевірку, ми готові звірятися, якщо є питання негативні, то готові понести покарання. Це нам кажу відверто, тому що ми самі стурбовані, ну, заява серйозна. Валерій Мурга каже, комісія вже формується, тому чекають на її роботу. Прекрасно розумієте, що державна структура, проводиться відповідні дії, проводиться лісопорядкування, намічаються відповідні рубки. Друга проблема. Є проблема Закарпаття, це є всихання гірників. Вона є. І я думаю, що багато зараз пресі ми про неї вже почали говорити і показуємо, що в нас, яка в нас ситуація з цим. Золотівля ліса йде. Вона йде. Я можу назвати цифру, що це порядка 1 300 000 кубометрів у рік. Хочу наголосити друге, що приріст Закарпаття складає порядка 2,5 мільйона в рік. Тобто приростає лісу. Тобто фактично Закарпатська область, якщо вона навіть і сама лісиста на Україні, бо ми маємо 52% лісистості, але ми заготовляємо тільки половину прироста, який є в рік. При тому, що зараз всі наголошують на тому, що, скажімо, лісівники нічого не садять. Нема жодного зруба, який є непосаджений. Керівник Закарпатського обласного лісового господарства каже, тим не менше порушення є, їх виявляють, намагаються боротися з ними. І саме в їхніх інтересах, аби питання всіх незаконних вирубок було доведено до логічного завершення правоохоронними органами. Нами передано 267 справ на протязі цього року. Це були справи і це були всі питання, які виявлені лісівниками, у тому числі і при прийому передачі аплодисію. Треба звернути увагу на ті справи, тому що їх дійсно було передано 267, якщо точна цифра. Тільки 12 справ було передано до суду, тільки 7 справ розглянуто, і тільки з 2 справ є прийняті рішення на відшкодування, і то там, я би так сказав, достатньо незначні. Службі безпеки України закликали дотримуватися законності громадян, які брали участь у мирних акціях протесту на підтримку власників автомобілів з іноземними номерами. Там кажуть, такі заходи можуть зашкодити національній безпеці України. Нагадаю, 12 листопада пересічники вкотре перекрили кордони з вимогами полегшення умов так званої пересічки та розмитнення автомобілів. Пере
пересічники дотримали слова і все ж влаштували чергову акцію протесту. Менше ніж за 10 хвилин тут утворилася довжелезна черга. Через протести водії не можуть рухатися у напрямку кордону, ані від нього. Ще до початку акції на місце прибули поліцейські, тому відразу ж після поломки авто вирішують ситуацію. Ну, воно у вас поламалося, чи ви тут бастуєте? Поламалося, не бастуємо. Ну, так, вчора СБУшники поламали мені. Так ми тебе зараз толкаємо. Та не треба нас тут. Я хочу її поналадити, тому що в мене після вчора були обшуки. Вчора я катався на машині жінки, поламали, навірно, шланги порізали, от хлопці бачили. А тепер вона сюди їхала і заглохла. Я хочу розібратися сам, чому проблема, і спокійно попрошу своїх друзів, щоб ми відтягнули цю машинку. Так що, якщо можна, вона буде стояти тут. Невдоволені такою акцією протесту, хіба що пасажири, які відкрито висловлюють своє обурення. Не толкайте мене, будь ласка. Мені ще їхати далеко. Чого не толкайте? Мені ще далеко їхати. Мені теж далеко їхати. То мене туй робіть, вийдіть там, тут парламент робіть цирки, а не туй. Чого мають люди, от такі, як я, страдати? І сидіти, і чекати? Чого я маю туй мерзнути? Як виявилося, жінка приїхала провідати матір, але сьогодні ж повинна повертатися. Каже, через заблокований рух вже втратила купу часу. Приїхала сюди, тому що у мене туй стара мама. Я приїхала її відвідати, і мені потрібно сьогодні вернутися. А як я вернуся? Що якщо я не можу заїхати, я вже много часу. Факт є той, що чого мають другі люди з-за того страдати. Ці прості люди, що вони тут перекривають, і так нічого не рішать. Я це точно знаю. Що ці люди, котрі стоять, от чекають, вони і так нічого не рішать. Але активісти у цьому питанні не похитні. Натомість запевняють, що подібні протести відбуваються і в інших регіонах країни. І закінчувати щойно розпочату акцію не збираються. Вони стверджують, хочуть так чи інакше домогтися вирішити питання з так званими пересічками. Можливо, що сьогодні почують, що була перекрита траса Житомир, Київ, Одеса, Рава Руська. В Львівській області також хлопці дзвонили з Вінниці, що поїхали на кордон Могилів-Подільський, якщо не помиляюсь. Тобто, я думаю, що сьогодні всі почують і будуть бачити, що це проблема не лише Закарпаття. А поки блокада триває, поліцейські складають протокол. А черга на дорозі не меншає. Скоріше, навпаки, до блокувальників надходить підкріплення. Навіть викликаний поліцейськими евакуатор не в змозі евакуювати проблемну автівку. У поліції кажуть, що за порушення руху винуватцю загрожує штраф у розмірі 500 гривень. Разом з тим підтверджують, що на Закарпатті розгорнули ще одну подібну акцію, але вже у напрямку українсько-румунського кордону. Установу винесли на порушника не за автомобіль, а за те, як він припаркований, не за його технічний стан, а за те, що він перешкоджає суттєво дорожньому руху. Це є Кодекс України про адміністративні правопорушення, 122 стаття, третя частина. Відповідальність у розмірі 510 гривень. За інформацією, яка надійшла до прес-служби управління патрульної поліції, зараз ми знаємо, що ще перекрите Солотно, тобто українсько-румунський кордон. Прокуратура каже, що держава повинна забезпечити умови, щоб громадяни мали змогу висловлювати свою позицію. Але КПП «Ужгород», яке обрали активісти, не те місце. Це зачіпає інтереси інших людей, які не мають жодного відношення до пересічки і до машин з іноземними номерами. Це зачіпає інтереси іноземців, це зачіпає інтереси юридичних осіб, які проводять свою підприємницьку діяльність. Навіть якщо такі акції, така акція буде проводитися в такому руслі, як вона проводилася в вересні місяці. Прикордонники кваліфікують акцію протесту як перекриття дороги і радять водіям їхати у напрямку Малого Березного. Про протести знали і готувалися до цього. Але пункт пропуску по обидва боки не працюють. Відновлять роботу, як тільки закінчиться блокада. Відбувається перекриття дороги сполученням від міста Ужгород до пункту пропуска Ужгород. Ми закликаємо всіх осіб, які хочуть перетнути державний кордон, перетнути його в ближайшому місці, це в населеному пункті Малий Березний. Очікування, що буде дорога перекриття, зніметься і будемо оформляти осіб і транспортних засобів встановленим порядком. На третю годину протесту до активістів приїжджає губернатор області Геннадій Москаль. У той час, як до активістів не з'явилися тільки представники закарпатської митниці. І саме ДФС Москаль звинувачує у проблемі з пересічкою, адже ОДА свої можливості вичерпала. Громадяни України можуть в'їжджати в
Україну як громадяни України, а як не транзитери. Цей конфлікт потрібно розрулити в першу чергу. Всю вину я перекладаю на Державну фіскальну службу, яка виконує закон про Митний кодекс України. І хоча на протести обласна митниця не з'явилася на попередній прес-конференції, Станіслав Балуєв сказав про зменшений акциз на автомобілі, під який не підпадають всього три види авто. Якщо автомобіль має походження з країни, визнаної державою-окупантом, це всім зрозуміло, вироблені до 1 січня 2010 року, і третє, ввозяться на митну територію України особою для власного використання в кількості понад один легковий автомобіль протягом календарного року. Тим не менше, акція триває і, здається, активісти не збираються роз'їжджатися. А тому скільки часу дорога буде перекрита – невідомо. На цьому тижні в Києві у будинку уряду відбулася селекторна нарада з питань реалізації програми житлових субсидій під головуванням голови уряду прем'єра Гройсмана. Серед іншого заслухали, зокрема, інформацію про стан справ з пільгами і на Закарпатті. Як доповів перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації Іван Дуран, станом на 4 листопада на обліку перебуває 104 тисячі сімей, одержувачів житлових субсидій. З початком опалювального сезону їх кількість збільшилась на 25-30 тисяч. Серед проблемних місць, районів у нас є декілька. В першу чергу це Мукачево, Рахівський район, Ужгородський район. Зокрема, по Мукачеву процент отримувачів субсидій надзвичайно низький. Начальник відділу соцзахисту Мукачева Наталія Зотова доповіла, що в місті справи найгірші через закупівлю нової комп'ютерної системи, складність переходу на нову державну програму та відсутність необхідних баз. Ми зіткнулися з тим, що нашу базу стару субсидійників не змогли автоматично перекинути у нову державну програму. Все це ми робимо зараз у ручному режимі. Майже 10 тисяч субсидіантів ми переносимо вручну в нашу оцю базу. А це, якщо одна справа має 3-4 члена родини, 5 – це нам потрібно практично усіх внести. З чим ми стикаємося? Словнозвісні бази загальнодержавні, так звані, вони насправді не загальнодержавні, вони локальні. Ми не маємо доступу до баз даних, наприклад, центру зайнятості. Ми не маємо доступу до військових баз військових пенсіонерів. Мені не потрібно ваше пояснення. Пояснення будете давати мешканцям вашої області. Якщо ви не здатні будете забезпечити призначення їм компенсації 80%, орієнтовно 80% для кожного домогосподарства. Чого вони мають платити 100%? Якщо вам потрібна підтримка, будь ласка, я готовий направити вам представників міністерства, інших міністерств, яких ви скажете. Для мене головне єдине. Будь ласка, дайте людям можливість отримати субсидію. Хто вам буде потрібен, я готовий завтра до вас їх направити. Можливо, тоді програміста, який би допоміг нам перекачати базу Все. Даних стару. Буде у вас завтра програміст. Ну і наприкінці тижня стало відомо, що програміст до Мукачева таки їде. За результатами селекторної наради прем'єр-міністр України Володимир Гройсман доручив міністру соціальної політики Андрію Реві направити до Мукачева представника інформаційно-обчислювального центру Мінсоцполітики, цитую, для вирішення проблемних питань у роботі місцевих органів соціального захисту населення. Відповідне доручення вже офіційно дав голова уряду і надіслав його на адресу Закарпатської облдержадміністрації. Протягом січня-жовтня спеціалісти управління Західного офісу Держаудитслужби в Закарпатській області провели 79 перевірок і виявили більше півсотні порушень на суму понад 15 мільйонів гривень. Кілька прикладів. На одному з державних підприємств безпідставно перерахували 1 300 000 гривень під виглядом сплати ПДВ особі, з якою підприємство господарсько-правових відносин немало. У двох управліннях міського господарства встановлено витрати міських бюджетів на загальну суму 2 200 000 гривень. Також ревізори встановили факти виплати заробітної плати за невідпрацьований час, завищення вартості виконаних послуг та робіт. За результатами ревізії застосували 58 фінансових санкцій у вигляді зупинення операцій з бюджетними коштами та призупинення бюджетних асигнувань. Матеріали ревізії спрямували до правоохоронних органів, суду та прокуратури. Про це повідомили в Закарпатській обласній адміністрації, посилаючись на інформацію від управління Західного офісу Держаудитслужби.
Комітеті з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Верховної Ради України перебуває подання Закарпатської облдержадміністрації про призначення позачергових виборів депутатів Мукачівської міської ради. Така відповідь надійшла голові Закарпатської ОДА Геннадію Москалю від голови комітету Сергія Власенка. У листі йдеться, що комітет тримає питання на контролі і враховуючи, що на сьогодні справа законності прийняття Мукачівською міськрадою рішення від 12 січня цього року про міський бюджет, яке стало підставою для порушення внесення подання, перебуває на розгляді Вищого адмінсуду України. Комітет розгляне клопотання про призначення позачергових виборів депутатів Мукачівської міської ради та ухвалить висновок щодо нього вже після завершення судових процесів. 19 питань порядку денного винесли цього тижня на розгляд сесії Рахівської районної ради. Першим на засіданні розглянули звіт голови райдержадміністрації. Павло Басараба звітував про виконану роботу, розповів про проекти, що вдалося реалізувати в різних галузях та напрямках. Перше питання порядку денного депутати ухвалили одноголосно. От інформація керівника Тячівської місцевої прокуратури про стан законності в Рахівському районі за 9 місяців 2016 року присутніх потішила не надто. Рівень злочинності на 10 тисяч населення зріс на 40% щодо кількості особливо тяжких злочинів, на 56% щодо тяжких злочинів, на 11,2% злочинів середньої тяжкості. Спостерігається найбільший в області ріст кількості злочинів проти власності, плюс 77,3%, в тому числі на 64,2% крадіжок, на 512,5% розкрадання. Всі ви знаєте, що відбувся процес реформування прокуратур районної ланки, і у грудні минулого року замість двох районних прокуратур утворено Тячівську місцеву прокуратуру, юрисдикція якої поширюється на Тячівський та Рахівський райони. Присутні зауважили, різко зросла кількість злочинів саме після ліквідації в районі самостійних структурних підрозділів служб та відомств, які відповідають за законність та правопорядок. Серед іншого розглянули на сесії і питання про затвердження схеми планування території Рахівського району. 31 з 39 депутатів районної ради взяли участь у засіданні сесії Мукачівської районної ради. Почали із заслуховування звітів. Першим доповів про результати роботи голова Мукачівської райдержадміністрації. Акцентував на ремонті доріг та освітніх закладів. Найбільше обговорювали питання підтримки нацменшин, зокрема угорців, а також реформування відділу освіти. Адже рейтинг району в цьому питанні за останні роки коливається на рівні 8-11. Щодо фінансових питань, лишки коштів із бюджету, оце понад 2 мільйони гривень, спрямували на потреби району. На майданчик спортивний у Станову область дала 440 тисяч, ми свого також додали із субвенції освітньої, тобто та субвенція, яка дозволяє це робити. Також ми дали 400 тисяч свого вільного злишку, вільних коштів на придбання автобуса для Баркасівської загальноосвітньої школи. 390 тисяч виділено на санітарний автомобіль для Станівської, знову вже для Станівської амбулаторії загального лікування. Бурхливо обговорювали проблему з фінансуванням харчування учнів перших-четвертих класів, адже школярі з 1 вересня не забезпечені гарячими обідами. Одні сільські ради більш платоспроможні, інші, на жаль, така ситуація, що не мають навіть на заробітну плату. 5-6 мінімум таких сільських рад, де винайшли можливість 100-200 тисяч знайти коштів в загальний бюджет районного. І районна рада, очевидно, знайшла б ще хоча б 200 тисяч, і ми б до кінця питання вирішили харчування дітей цілого району. До кінця цього року, до 24 грудня, ми будемо практично харчувати дітей перших-четвертих школ. Майже одноголосно проголосували за виділення грошової допомоги жителям району та за підняття тарифів на вивіз сміття. На 30% в загальному від того, якої в нас було. Було у нас 33 гривні, припустимо, із одного домогосподарства, зараз буде 44. Тобто 11 гривень буде десь різним. Ми все розуміємо, що то важко, але треба порозуміти, що і цих людей, які вивозять сміття. Тому що район став чистесеньким. Ну, користуючись нагодою, після засідання наші журналісти запитали керівника райдержадміністрації, чи підтвердить, чи спростує він інформацію про те, що власне Сергій Гайдай планує зайняти місце голови Закарпатської облдержадміністрації Геннадія Москаля. Ось що відповів пан Гайдай. Так, я дійсно хотів би прийняти участь в конкурсі на посаду голови обласної державної адміністрації. Але, як я йому сказав вже, що не замість вас, а після вас, це перше. І по-друге, ви ж знаєте, що з травня місяця є закон про державну службу, тобто треба виграти ще конкурс. Тож, як кажуть, побачимо.
Цього тижня на Карпатський форум народовладдя зібрались голови районів Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької областей. Говорили про ситуацію в гірських районах, безробіття, відтік населення, децентралізацію та статус гірських регіонів. Що їх змусило звертатись до вищого керівництва держави, Анна Товт розкаже більше. Про розвиток гірських районів, про те, як покращити життя селян, яким доводиться виживати в сьогоднішніх умовах, про численні проблеми гірських сіл йшла мова на другому зібранні Карпатського форуму народовладдя. Першим має бути людина. І люба реформа, яка повинна проводитися, вона повинна враховувати саме перше громадянина України. Чи громадянину України так буде добре, чи воно буде комфортно. Тобто ми, громадянин України, повинні отримати спектр послуг від держави, а відповідно і себе віддати державі. Це має бути зворотній зв'язок. Неналежне фінансування галузей освіти, культури, охорони здоров'я, збільшення заборгованості заробітних плат, проблеми у сфері туризму, екології, це й лісова галузь, занепад промисловості та сільського господарства. Людям дедалі важче займатися садівництвом чи фермерством. Візьмемо хоча б до прикладу гірське село Свалявського району Ганьковиця, про проблеми якого говорили неодноразово. Сільський бюджет не наповнюється. Держава раніше рахувала своїм обов'язком забезпечувати хоч якісь видатки. Тепер ми вже другий рік кинуті на виживання. В селі ледве вистачає грошей на заробітну плату. Тут немає ні АЗС, ні інших великих підприємств, які б сплачували податки в місцеву казну. В жахливому стані без ремонту і клуб, і сільська рада. Вже багато років тут говорять про підвісну переправу, яку давно б потрібно було відремонтувати, але коштів на це немає. Зараз бюджет сільської ради практично складається з податку на земельні ділянки громадян, з орендної плати за землю декільком організаціям, що сільська рада в свій час вигідно здала в оренду. А звідки взяти той бюджет? В садочку в той час, коли в усьому світі користуються альтернативним паливом, немає навіть газу. Тут обігріваються електричними приладами. Така ж ситуація і в інших держустановах. Вкрай жахливому стані дороги. Їх тут немає взагалі. Місцеві, щоб прогодувати свої родини, виїжджають за кордон. І така ж ситуація в багатьох районах краю, не лише в гірських. Більшість їде не тільки працювати в іншу країну. З часом українські родини там залишаються жити. Тим мінімальним заробітним платам, які отримують і медики, і педагоги, що практично вибирають то рішення, яке для нас дуже плачевне. Я переживаю за населення міста, і, звісно, город становиться слабіше, якщо населення зменшається на 5 или на 6, или, не дай Бог, на 7 тисяч. Ми втрачаємо людей, ми втрачаємо майбутнє, тому що людина, яка виїхала, якщо раніше люди заробляли за кордоном гроші, привозили в Україну і тут будували, це були інвестиції. А зараз, коли людина покидає все і переїжджає за кордон, і там будує будинок чи купує будинок, і починає там себе реалізувати як особисті, це проблема. Тобто ми перше повинні створити умови для того, щоб люди могли проживати і реалізувати себе в Україні. Високі ціни, важкі умови життя, відсутність робочих місць в селах, мізерні заробітні плати. На сьогоднішній день бракує виплаті заробітної плати медикам вчителям близько 3 мільйонів гривень бюджетникам. Взагалі обіцяю, що буде дотація, було 8,8, 5,6 мільйона нам дали дотації. Але справа не в тому. Справа в тому, що ми все говоримо, я зараз буду виступати, буду на цьому наголошувати, ми лише говоримо про бюджет виживання, який не дає абсолютно розвитку. Вже при бюджеті виникла проблема у незабезпеченій заробітній платі. Вона складала 21 мільйон 757 тисяч. Відповідно, в охороні здоров'я 9,5 мільйона, і енергоносії мали мільйон. Я не буду вам тут цифрами за це загальне. В освіті 10 мільйонів була проблема, в культурі 1,250 мільйона, в апараті мільйон і так далі. Ми вирішили, зібралися, щоб внести зміни або в постанову Кабінету міністрів, або через зміни в закон про статус гірський, щоб якісно, нормально було фінансування гірських районів і в галузі охорони здоров'я, і в галузі освіти, і в галузі культури. Якщо говорити далі, то можна сказати, що
як може бути державна субвенція на освіту, коли бухгалтерія централізована, яка обслуговує відділ освіти, вона не попадає під цю субвенцію. Ми повинні знаходити кошти з місцевого бюджету. Ну, це парадокс. Все це призводить до того, що Закарпатське село з часом може зникнути взагалі. Щоб цього не сталося, і створений Карпатський форум народовладдя. Основне завдання, на мою думку, це адміністративно-територіальне збереження районів, що мають статус гірських. Повноцінне функціонування наших територіальних громад, а це можливо лише при достатньому фінансуванні закладів освіти, охорони здоров'я, культури, інших соціально необхідних і соціально значимих об'єктів та галузей. В тому числі сільське господарство, транспорт, зв'язок і так далі. На цьому засіданні його учасники визначили стратегії фінансування всіх галузей, підготували звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів. А вже у грудні мала б відбутися зустріч голів районних рад Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської та Чернівецької областей із керівниками держави щодо збереження гірських районів, вироблення стратегії фінансування усіх галузей бюджетної сфери гірських територій. Також учасники форуму готують документ щодо внесення змін до закону України про статус гірських населених пунктів в Україні. Політики тут немає і політика не може бути. Де є соціальні гарантії, там фактично політики немає. Тому найголовніше – вирішити оті болючі питання, які паралізують розвиток гірських районів. Наступний Карпатський форум народовладдя має відбутися вже у Львівській області. І ще про роботу місцевого самоврядування. Голів сільських рад, які не слідкують за чистотою канав, через що вода затоплює вулиці й двори, будуть притягувати до адміністративної відповідальності. У багатьох населених пунктах наслідки теперішнього паводку можна було мінімізувати за умови елементарної прочистки стічних канав, дренажних каналів та підмостових переходів. Проте, хто все-таки повинен відповідати за належне утримання прибудинкових територій у межах населених пунктів? Місцева влада, водники чи дорожники? Ірина Ковальчук розкаже більше. Аби промоніторити ситуацію зі стічними канавами на Закарпатті, проїхалися селами, відвідали Дешковицю та сільце, що на Іршавщині. Одні прочищені, ухайні, інші явно не бачили рук господаря. Так виглядають узбіччя у межах населених пунктів. Кожен має свою частку, як ділянка землі є. У чоловіка так він чистить свій промежуток. Та по потребі ся чистять, коли дивиться сам. Чистими, так. Да. У нас досить таке село активне, і сільрада нанимать постійно люди, такі є двоє-троє люди, що вони їм заплатять, і вони почистять, папірчики все позбирають. З таким у нас проблем не є в селі. Питаємо, як впливають на тих, хто не хоче поратися перед своїм дворогосподарством. Ми з своїми силами, вони де можуть, вони чистять канави, а де не можуть, я нанимаю машини, трактора і прочищаю. Є люди, що до того відносяться дуже серйозно і хочуть, щоб було, ну, бо розумію, що немалі гроші. Пішло більше 2,5 мільйонів гривень, уклалося в дорогу на цьому році, я освоїв. Просимо, повідомляємо, зобов'язане громадян прибрати прилеглі території і в тому числі кювети, які прилягають до їхніх дворогосподарств. Не дуже ми практикуємо своїх людей штрафувати, ліпше вже якось уговорами. Без належної уваги виявилися узбіччя на Хущині. Стічні канави на вулицях села Стеблівка комунального значення у підпорядкуванні місцевої влади. Такий досить стан у нас теж досить плачевний, можна сказати, тому що в принципі всі люди, якщо так не секрет, усі спускають до каналізації, сточні води. І ми от цього року хочемо початися з тим бороти, тому що теж загрожує не лише тим вулицям, а то загрожує колодязям і так далі. І ми будемо якісь приймати міри. Голова села каже, у них діє відповідна програма прочистки сільських каналів. Проте через відсутність її фінансування ніяких робіт досі не проводили. Цього року у місцевому бюджеті кошти на прочистку занедбаних кюветів відшукали та не знайшли відповідної техніки. Така ж ситуація і з місцевим потічком. Вони теж давно ще ходять, і не знаю, скільки, якщо казати. Відколи тут, як село, фактично. То, що то тече із лісу текло. Там ліс був такий, з лісу текло, тік потічок сюди. І він як тік, нормально, як тік, так воно саме по собі то було прочищено. По-перше, хотів теперішній голова навесні хотів прочистити. Не було трактора. Далі пішли дожді. Не можна було дійти до нього. А ото такий був ідеальний потічок, що ми в ньому купали діти.
Люди кажуть, що добросовісні тутешні жителі самі чистять почищок біля себе. Проте здебільшого нікому діла нема до додаткових клопотів. Зараз сільська влада шукає підрядника для виконання робіт по розчистці потічка. Проте за рекомендаціями проведуть роботи лишень влітку. У селищі Великі Бички в стічні канави місцеві так само не поспішають приводити до ладу. Тож у сільраді вирішили ці роботи провести власними силами. У 90-ті роки дуже багато канав було засипано. І тепер ми їх стараємося відновлювати по мірі можливості. У нашому житлово-комунальному господарстві нараховується 6 чоловік, воно невелике. В минулому році нами було придбано екскаватор, було придбано автомашину, було придбано бульдозер. Ну і що можна, своїми силами стараємося чистити ці канави. Нечищені ярки затримують бруд та намул. Дощовій воді нікуди стікати. Через це будинки може підтопити. Так, на вулиці Грицака від цієї проблеми застраховані. Минулого тижня тут прочистили 450 метрів стічних каналів. Хоча цілу ніч йшов дощ і ще сьогодні до обіду, але як бачите, що вода знаходиться там, де вона повинна бути, не на проїжджій частині, а у цих канавах. Канави потрібні обов'язково бути як на ґрунтових дорогах, а так на дорогах із асфальтобетонним покриттям. Тому знаємо, якщо вода зимою, будуть морози, перший же мороз і бетонне покриття приходить у непридатність. Я думаю, що буде порядок, бо то все файно, вода буде стікати і нормально буде все. Село Тарасівка – це крайній населений пункт Тячівщини. На початку населеного пункту облагороджені тамтешніми стічні канави. Це все своїми силами робили, от всі от знизу і до верха. Копали, а вже сільська рада. Викопали, а ми лише укріпили, залили бетоном. Давно вже треба було зробити, просто асфальт рушився. Ми тут хороший асфальт, ми то робили, а тут, де вже внизу, де не пантрували, то асфальт розбився зразу. Люди кажуть, з сільського бюджету дали гроші на оплату техніки, аби прокопати канави. А далі вже все робили самотужки. Коли раз вода все піднімає, то вода чистять. Коло себе отут я прочищаю, там вишний сусіда взагалі не прочищає. Я йому сьогодні казав, він на мене почав теж кричати, гойкати, що чого я йому таке кажу, що то дорожники повинні робити, чи хто повинен робити, я не знаю. А тим часом засипані та занедбані канави під час опадів призводять до підтоплень. До слова, у Закарпатській ОДА вже попередили. Голів сільрад, які не чистять канави, через що вода затоплює вулиці і двори, будуть притягувати до адміністративної відповідальності і штрафувати. Чи дійсно чиновники так і робитимуть, чи це чергові гучні заяви після підтоплень, розкажемо згодом. Офіційно зелена зона Ужгорода становить близько 72 гектарів. Однак ця, на перший погляд, здавалось би, велика цифра, насправді є майже в три рази меншою від потрібної для населення обласного центру. Зелені насадження, як і зелені зони, у багатьох випадках відходять на другий план, коли мова йде про забудову елітних житлових комплексів та торгових центрів. Наразі в обласному центрі розпочалась розробка комплексної програми озеленення Ужгорода на наступні 5 років. Що з того вийде, розкажуть наші журналісти. Замість зелених насаджень – бетонні багатоповерхівки. Для ужгородців, особливо тих, які переймаються екологією в місті, це не новина. За останні 10 років більшість зелених зон Ужгорода були роздані в приватні руки. Пересічним містянам про це зазвичай відомо. Публічними ці справи стають тільки тоді, коли на місці вже колишніх дерев розпочинаються будівельні роботи. Про це яскраво свідчать останні приклади, кажуть громадські активісти. Останні з таких кричущих прикладів – це було вирубування 6 ялинок сріблястих біля драмтеатру, де забудовник хотів забудувати всю вільну площу, зелену зону. Також бачили багато прикладів, наприклад, по Минайській в районі Сільпо, там вирубували каштани, тобто, щоб забудувати також. І в інших місцях зелені зони знищуються. Також не дуже добре здійснюється коронування дерев. Тобто під коронуванням – це обрізка невеличких пагонів і невеличких листя. А у нас обрубують дерево повністю, обрубки залишають, і воно просто заростає. Ну, то взагалі не гарно. Такі приклади були – це Київська набережна, там тополі і каштани. Також вулиця Підградська.
і інші. Сьогодні в Ужгороді офіційно є 72 гектари зелених насаджень. Однак в цю цифру потрібно включити навколишні лісові масиви. В самому ж місті, згідно затвердженого генерального плану, ряд зелених насаджень на межі знищення. Змінити ситуацію може створення робочої групи за ініціативи міської влади, яка повинна розробити комплексну програму озеленення Ужгорода. Її члени, більшість яких науковці та громадські активісти, ставлять собі за мету не тільки озеленити місто, але й юридично зберегти вже існуючі зелені зони. Наш план, генеральний план по озелененню міста, він буде передбачати, зокрема, не тільки інвентаризацію зелених насаджень, але й інвентаризацію наявних зелених зон, паспортизацію зелених зон. Фактично, що це дає? Це дає те, що кожна зелена зона вже буде мати свій паспорт, вона буде винесена в натуру, вона буде чітко зрозуміло, які площі, які ту чи іншу площу має зелене насадження, і основне – це цільове призначення. Зелені насадження відіграють найважливішу роль в екології кожного населеного пункту, кажуть науковці. Вони перш за все створюють життєво необхідний для людини кисень, очищують повітря від забруднюючих речовин. А це для Ужгорода, що став лідером по загазованості повітря, важлива складова, не кажучи про тінь від дерев, яка потрібна у спекотні дні, осідання пилу на листках дерев та інші не менш важливі речі. Якщо б зараз оприлюднити факти, які вбирають на сьогодні зелені насадження міста, скільки пилу вони набирають на себе і потім відкладають на листях, які ми потім забираємо, це б виникали колосальні суми в тоннах, напевно, скільки вони накопили. А це не лише пил, це копоть і інші шкідливі речовини. Збільшити озеленення Ужгорода новостворена робоча група має намір на 40%. Для цього буде розроблена фахівцями Українського державного науково-дослідного інституту проєктування міст Дніпро-місто схема перспективного озеленення Ужгорода. За словами головного архітектора міста, вона дасть можливість уточнити всі зелені зони та насадження, які не були детально зафіксовані в генеральному плані міста. Генеральний план – це стратегічний документ. І в ньому в великому масштабі показані основні зелені зони, які є. Але в ньому не показані міжквартальні зелені зони. Зелені зони загального користування, які ми маємо зараз уточнити в цій схемі. І та схема дасть можливість нас уточнення, фіксація тих зелених зон, які можуть використовуватися в майбутньому. Як розповіли самі члени робочої групи, до якої увійшли представники міської ради, науковці та громадські активісти, останній проєкт благоустрою та комплексного озеленення був розроблений більше 30 років тому. Від того часу міська влада підходила до питання озеленення, м'яко кажучи, хаотично. Останнім часом озеленення, та можна сказати, за часи незалежності України, озеленення в місті здійснювалось пожежним методом. І про нього згадували в кращому разі, коли відбувався капітальний ремонт, хоча сьогодні є певні такі хороші вже речі, да, напрацювання в цьому. І, наприклад, коли дерево впаде, ми бачимо, що є тоді нагальна потреба і згадують про це. Перш за все, за словами експертів галузі екології, має бути проведена інвентаризація, яка повинна визначити площі зелених насаджень, кількість дерев та чагарників за породами, віком та станом утримання. В результаті проведення інвентаризації ми зможемо знайти, визначити, охопити всі найбільш цінні види дерев, пам'ятки природи, вікові, історичні дерева, такі зелені, скажімо, те, що лишилося від минулих поколінь. І ті такі зелені родзинки, які не зростають більше ніде в Україні. Поділитись досвідом по озелененню міста творці програми запросили екологів зі Львова. Останні зазначили, що в їх місті тільки інвентаризація зелених зон та насаджень тривала близько півроку. Враховуючи, що в Ужгороді останній проект благоустрою та комплексного озеленення був розроблений ще у 1982 році, місто чекатиме не менший термін. Наразі міська рада вже замовила схему перспективного озеленення міста, напрацювання якої будуть представлені громадськості до кінця поточного року. Повністю презентувати комплексну програму озеленення Ужгорода робоча група збирається через 2 місяці. Що ж до її фінансування, то наразі про цифри не йдеться, так як програма ще не розроблена. Однак, як запевнили представники міської влади, відштовхуючись від напрацювань робочої групи, потрібні кошти будуть закладені у бюджет міста на 2017 рік.
І до тем здоров'я та цінності життя. З початку листопада патрульні Ужгорода та Мукачева виявили вже 10 випадків незаконного обігу наркотиків. До речі, днями навіть громада одного із сіл Мукачівського району звернулась до правоохоронців, аби ті вжили відповідних заходів для боротьби із наркоманією. Як то кажуть, їх теж дістало. Листопад лиш почався, а вже з початку місяця патрульні Ужгорода та Мукачева виявили більше 10 випадків незаконного обігу наркотиків. Останній у Мукачеві. Під час затримання поліцейські вилучили 10 грам наркотичних речовин. Виявили запаяні шприци і приблизна вага білої кристалічної речовини, схожої на наркотичну, складала попередньо 10 грамів. Вони були запаяні у шприци прозорі, що давало змогу допускати, що це наркотична речовина, оскільки особи, яких затримували, поводилися помітно нервово. Також і випадок в Ужгороді, де молодиків затримали з марихуаною. Патрульні кажуть, злочини, пов'язані з наркотиками, не поодинокі. Розповідають, переважно затримують молодих осіб, хоча буває, коли вилучають наркотики і в осіб старше 40. Були випадки, звичайно, коли затримували осіб, яким вже було близько від 40 до 50 років, тобто це вже дорослі люди. Патрульні поліцейські бувають, виявляють навіть через підозрілу поведінку людей, які у пізню пору доби знаходяться на вулиці, і трохи незрозуміло, чим вони займаються, що вони роблять. І під час розмови вони самі вже себе видають своєю поведінкою. Так, і один із випадків такий був, коли патрульні поліцейські прямо на місці під час поверхневої перевірки виявили у осіб наркотичні речовини. Ситуація з розповсюдженням наркотиками в області бажає кращого. Разом з тим актуальне питання наркоманії. На сьогодні з цим страшним діагнозом на обліку в наркодиспансері офіційно перебуває більше 250 осіб. Однак ці цифри дуже відносні, розповідає головний нарколог Закарпаття. Але це цифра, яка не зовсім відповідає ті картинки, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали в поле зору правоохоронних органів. Насправді їх є значно більше, є просто особи, які ще до нас не попадали і які не попадали в поле зору правоохоронних органів. Якщо ми хочемо більш-менш таку картинку мати правдиву, то це треба помножити десь на 4. Наркоман з 15-літнім стажем Іван розповідає, підсів на наркотики у підлітковому віці. Починав з легких речовин, далі ж пішли опіати. Вже кілька років чоловік не вживає наркотики, проходить курс замісної терапії. На питання, де брав речовини, каже, коли як, то друзів діставали, то в нічних клубах купував. Хлопець каже, на жаль, проблеми з тим, де дістати речовини, в Ужгороді немає. Дістати можна, повірте. Це все, ви розумієте, що це все нелегально, ну це не хліб піти купити в магазині. Є люди, які цим займаються, які на цьому піднімають гроші. Це їхній бізнес. Купити можна. І багато таких, наприклад, в Ужгороді? Я не знаю, тому що я за ці 3 роки цим не займаюся. Мені вистачає того, що я сюди прийду, в таблетку вип'ю. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього і дуже радий. У свою чергу прокуратурі кажуть, у напрямку боротьби з поширенням наркотиків проводиться недостатня робота. Звинувачує в цьому реформу. Злочинів тепер, по-моєму, 10 чи вже 12. Ну, рахуються злочини, де оголошені людям підозри, вони скеровані до суду. Да, у нас є багато кримінальних проваджень, фактових є провадження, де проводяться негласні слідчо-розшукові дії, але системної роботи практично нема. Чому? Тому що наші підрозділи БНОНу, колишні БНОНу, тепер там по-іншому називається, працюють на 3 області, і таких з центром, якщо не помиляюсь, у Львові. Такий міжрегіональний відділ, 12 чоловік, якщо я не помиляюся, з них 4 так би має працювати в нас. Ну, наскільки я знаю, ті 4 були призначені, але що саме цікаво, оперативно-розшукову діяльність вони не могли займатися, тому що нема режимно-секретної частини в них. Ну, це не просто кімната, ви прекрасно розумієте, це має бути обладнана кімната і має бути сертифікована СБУ. Має видати певний сертифікат. Для того, щоб СБУ видало сертифікат, знову ж таки, треба гроші, очевидно, їм. Я правильно розумію. Тобто, такою оперативно-розшуковою діяльністю вони займуться фактично десь з січня. Тим часом медики радять батькам пильно стежити за своїми дітьми, перевіряти сумки на предмет підозрілих речей, слідкувати за поведінкою, адже тим, хто зловживає, притаманний мінливий настрій. Ну, а власне, Валентин, колишній наркоман зі стажем, звертається до тих, хто ще не пробував, але хоче, з наступними словами. Я не міг знаходитися в своєму тілі навіть. Так мене з'їв наркотик.
Это очень жутко и очень страшно. Я не мог ни лежать, ни сидеть, ни стоять, ни есть, ни пить, ни о чем думать. То есть это непередаваемо жуткое состояние, поэтому и молодежи могу сказать, что лучше этого не знать и не пробовать. Порушення слуху – найбільш розповсюджена патологія у новонароджених. Однак, якщо виявити її на ранніх стадіях, то є висока вірогідність повного позбавлення від недуги. На Закарпатті апаратів, за допомогою яких могли б діагностувати такі відхилення, досі не було. Виправити ситуацію взялася Міжнародна організація порятунку дітей та угорський уряд. До сумної статистики дітей, які мають слухові розлади, потрапила і дівчинка Емілія. Її історію вкрай знають майже всі, розповідали про неї і наші журналісти. Дитина мала проблеми зі слухом, які виявили досить пізно. Але досить пізно, у рік і два місяці, що наша дитина повністю оглохла. Від чого, без поняття? Це вона від народження чи як? Власне, з Емілії почалась вся історія допомоги закарпатським лікарням у закупівлі якісного обладнання для проведення скринінгу слуху з метою виявлення патологій на ранніх стадіях. Президент фонду запитав мене, Єлизавета Іванівна, я не розумію, чого так пізно ця дитина виявлена. Ну, звичайно, відповіддю було то, що, на жаль, ми в пологових будинках не маємо можливість проводити скринінг слуху новонароджених немовлят, так як у нас відсутні ці дороговартісні апарати. І ми дякуємо Міжнародному благодійному фонду за те, що вони подарували не один апарат у Виноградівську лікарню, де ця дитинка лікувалася, а вони подарували у 10 пологових будинків. Два роки тому цей апарат треба було просто прикласти до голови Емілії, і за 20-30 секунд ми б знали, що вона нас не чує, і відповідно в неї проблеми зі слухом. Скринінгові апарати передали до 10 дитячих та пологових відділень закарпатських лікарень та один для Львівської області. До слова, вартість одного апарату близько 12 тисяч євро. Консул Угорської Республіки у місті Берегово, який також був присутній на події, зазначив, що Угорщина і надалі підтримуватиме добросусідські відносини та допомагатиме закарпатським дітям, незалежно від їхньої національності. Весною цього року руководитель Міжнародного фонду побував у цій лікарні. И видел условия и считал, что дети должны лечиться в других условиях. Наприкінці тижня в Мукачеві відзначили Дні покровителя міста Святого Мартина. На його честь в Кафедральному соборі Римсько-католицької церкви відбулася святкова літургія. Очолив святкове богослужіння архієпископ митрополит Львівської Римсько-католицької церкви Мечислав Мокшицький разом зі владикою Анталом Майником, владикою Нілом та іншими священниками. На урочисту месу з нагоди свята прийшло чимало вірян. Архієпископ привітав мукачівців зі святом та наголосив, що разом з тим вони цього року відзначають ще й два важливі ювілеї. Католицька церква Латинського об'єму в Україні переживає в цьому році два великі ювілеї, пов'язані з її історією. Перший – це 25-й річня відновлення адміністративних структур, а другий – 15-й річня візиту святого Івана Павла. Ну і вже традиційно в День Святого Мартина владика Римсько-католицької церкви вручив премії двом вірянам. Тим двом людям, які в особливий спосіб визначилися і проявили собі себе в ділах милосердя і зміцненні віри, розповсюдженні віри, між іншими в катехізації. Протягом свого життя святий Мартин займався благодійністю та допомагав нужденним. Знають про це і найменші мукачівці, які також взяли участь у святкуваннях. Сьогодні День Святого Мартина. Ми виготовляли вчора ліхтарики, щоб прийти на це свято. Він був доброю людиною, допомагав усім. Кожен має свою цифру, і ми викладаємо 1700, це коли він народився, 1700 років тому назад він народився. Тримайте. Так, у місті над Латорицею цього року відзначили 1700-ту річницю від дня народження покровителя міста. Такими були ці 7 днів. Залишайтеся з нами і наступного тижня. У студії працювала Вікторія Росул. Звертайтесь на адресу каналу М-Студіо за номером, який ви бачите на екрані. Пишіть нам на електронну пошту та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе область. Тримайтесь і нехай все буде добре.